Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановна президія і доброго дня, шановна громада. Рік тому, коли Валерій Анатолійович Головко став очільником ОДА в Полтавській області, основним пріоритетом він назвав боротьбу з корупцією. Рік тому ми звернулися до профільного його заступника Олега Євгеньовича Пругла і поставили до відома його з корупційними діяннями генерального директора КП «Полтавафарм» пані Стецюк. Також ми донесли ситуацію про побори в обласному МСЕК. Доносили ми окремою темою також побори товариства «Віта», яка по суті дублює функції комунальної установи. Олег Євгенійович нам відповів: пишіть звернення до правоохоронних органів. Ми написали, що ми маємо скандал по жабо на всю Україну. Зараз пані Стецюк вже звільнена, знаходиться вона в Криму, ховається від правоохоронних органів. На жаль, «Віта» та фонди, побори фондів досі у нас іще є в Полтавській області. У мене питання до Олега Євгенійовича Пругла. Сьогодні була оголошена підозра про злочин Стецюк. Що ви будете зараз нам говорити? Адже ви були попереджені про ситуацію з КП «Полтавафарм» рік тому. Рік тому. Олег Євгенійович, це не що інше, як покривання корупції. Тому зараз я надіюсь, що в залі є представники правоохоронних органів керівництва області. Вважайте цей виступ зверненням моїм заявою, заявою про вчинення кримінального правопорушення Олегом Євгенійовичем Пругло. Все, дякую. Дякую.